На Закарпатті розшукують безвісти зниклу 23-річну дівчину. Про зникнення її повідомили в соціальних мережах. Там зазначають, що Неля Гелеван, саме так звати зниклу, впродовж 10 днів не з'являлася вдома та не виходить на зв'язок. Народилася вона в місті Хуст. Останні роки проживала в обласному центрі. Якщо хтось має інформацію про зниклу дівчину, рідні просять повідомляти про це поліцію. Вчора до поліції Хуста звернулася жінка, яка повідомила, що її дочка вже кілька днів не виходить на зв'язок. Співробітники поліції внесли відомості за цим фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань, кваліфікували за статтею 115 Кримінального кодексу України з позначкою «безвісно зникла». Зараз співробітники поліції Хуста, а також міста Ужгород і району здійснюють пошуки дівчини, оскільки є інформація, що вона може перебувати саме в обласному центрі, але наразі пошуки ще тривають.